Одна з іспанських шкіл почала проводити уроки на пляжі. В адміністрації певні в умовах пандемії так безпечніше. Як до пляжної освіти ставляться учні і чи справляються вчителі з викладанням за незвичних умов? Далі в сюжеті. Математика й історія під шум прибою. Таку новітню методику навчання застосовують у школі селища Лос-Ньєтос, що на півдні Іспанії. Уроки проводять на морському узбережжі. Ми сидимо біля води, малюємо і пишемо. Тут веселіше, ніж у класі. А якщо поруч нікого немає, можна зняти маску і дихати свіжим повітрям. Вчителі готують місце для занять з 8-ї ранку, розгортають кілька аудиторій, парти і переносні дошки встановлюють просто на піску. На пляжні уроки приходять 8 класів, усім учням до 12 років. Заняття тривають по 20 хвилин. Мені більше подобається бути на пляжі, ніж у класі. Тут комфортно, я почуваюся розслабленим. Я люблю море, нам з друзями тут завжди весело. Влітку ми щодня ходимо на пляж, граємося на піску і плаваємо. Педагоги кажуть, з дисципліною проблем не мають. Радше навпаки, у новій обстановці школярі уважніші і краще запам'ятовують матеріал. Ініціатива просто чудова. Дітям кожного ранку не терпиться йти на заняття, а після уроків допитуються, коли ми знову сюди прийдемо. Вони відчувають, що їхня школа особлива, і їм це подобається. Жителів селища Лос-Ньєтос також долучили до навчання. Вони зображали римських легіонерів у повному спорядженні, а місцеві рибалки вчили дітей ладнати вудочки і сітки. Усі повинні носити маски, дотримуватися дистанції, ставитися серйозно до пандемії. Та водночас життя триває, і нам треба бути щасливими. Море, пляж, уроки на узбережжі – це те, що приносить щастя і надихає жити далі. До того ж, керівництво школи сподівається, навчання просто неба піде на користь здоров'ю учнів. Адже на дворі менший ризик підхопити коронавірус. А ще діти постійно рухаються, менше напружують зір і дихають морським повітрям. Анна Філь, новини, телеканал Інтер.